До дня народження міста вихованці благодійного фонду «Доброта та довіра» влаштували концерт. До дитячого містечка Казка запросили багатодітні та малозабезпечені сім'ї Миколаєва. Адже саме вони – ті, для кого в першу чергу працює фонд. Наприкінці літа керівник фонду «Доброта та довіра» Валентина Ткаченко анонсувала набір дітей у нові групи. Тепер з їх хореографії опановуватимуть дюжина майбутніх артистів. Я не буду говорить там инвалиды или кто-то еще, это необычные дети особенно, также соцстоя. Пока я представлю пару детей, и каждый раз, если у нас, дай бог, все будет получаться, и наше телевидение будет нас поддерживать, мы будем представлять новые номера и новых детей, рассказывая их не жизни, и почему они попали к нам, и что мы сделали для них, либо с ними. Це будуть танцювальні номери, втім поки що Валентина не розкриває таємницю, які саме. Адже у майбутніх артистів є певні складнощі, які вони неодмінно подолають. У нас буде мальчик-інвалід, він не слышал. До 5 років він взагалі не слышал. Було зроблено багато операцій, і от останнього їм батькам все-таки не потеряли надію, вдалося. Він слышить на одне ухо 70%. Це дійсно великий прогрес, дитина хотів все життя танцювати. Когда они к нам пришли, говорят, мы увидели ваш концерт и сказали, что вы таких берете. Я говорю, каких таких? Ну, вы понимаете, он инвалид. Я говорю, у меня дети не инвалиды, у меня дети особенные. Поэтому говорю, конечно, мы будем рады. Спеціально для таких дітей з певними особливостями їх буде чимало. В колективі адаптують програму. Так, аби вони почували себе комфортно. До фонду прийшла навіть дівчина-аутист. Пусть она немножко не так сможет выполнять всю эту программу, но она будет в коллективе и не будет ей казаться, что она отчуждена от всех. Нет, мы целая, мы одна большая команда. Я считаю, что это должно объединять, даже если некоторые дети немножко отличаются от нас, но мы все равно одна большая семья. Концерт глядачам сподобався, як і солодощі, якими традиційно пригощають представники фонду маленьких друзів. Попереду кропітка робота з постановки хореографічних номерів, розробки костюмів. І вже незабаром діти, які приєдналися до дружнього колективу «Доброти та довіри», демонструватимуть свої таланти. Марія Савицька, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.